Дві зупинки – це кінотеатр Котляревського, корпусний, і будинок зв'язку. Планується на базі цих зупинок створити, ну, я думаю, що найбільші транспортні хаби будуть в Полтаві. Тобто з них буде відбуватися пересадка. Тобто людина з цієї зупинки доїде в будь-яку точку міста, будь-яку. Такі системи функціонують вже в Україні в декількох містах, в тому числі подібних за структурою пасажирського транспорту Полтави. Це Житомир, Тернопіль, Івано-Франківськ.